9.03.2022 року спільним наказом Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства охорони здоров'я України і Офісу Генеральної прокуратури України був виданий наказ номер 177 про затвердження порядку взаємодії між органами та підрозділами Національної поліції України, закладами охорони здоров'я та органами прокуратури України при встановленні факту смерті людини під час воєнного стану на території України. Що з цього наказу випливає? Те, що якщо громадянин, який задекларований в нашому закладі, помирає, його родичі повинні зв'язатися з сімейним лікарем особи, яка померла, і діяти по тим інструкціям, які надасть сімейний лікар. В першу чергу це треба буде мати паспорт померлої особи, також паспорт тієї особи, яка прийде за документами, а також медична документація, яка є у людини на руках. З цими документами родичі повинні будуть підійти до сімейного лікаря. Це в першу чергу. Громадянам тепер не обов'язково телефонувати в службу Національної поліції України за номером 102, але ж при отриманні довідки про смерть, ксерокопію цієї довідки громадяни повинні будуть занести до чергового відділу поліції.